У нас з 1 вересня розпочинає роботу 522 заклади загальної середньої освіти. 494 із них – це заклади комунальної форми власності, 5 – приватної форми власності, 22 – це заклади інституційно-вищого виховання дітей, 2 – вищі школи та 2 – інших міністерств. Продовжується трансформація закладів інституційно-вищого виховання дітей. На сьогоднішній день у нас вже створено мистецький ліцей, створено 4 профільних ліцеї – це Андріївський, Великосереченський, Шешецький та Полтавської обласної ради Полтавського району Селікова Лідка, які почали вже роботу і починають навчати дітей за другим і третім рівнем акредитації. Станом на 1 вересня 2021 року у нас створено 83 опорні школи. Найближчим часом очікуємо створення ще 3 опорних шкіл. Це у Градівська гімназія імені Героя Білиша та 2 школи у Котелевській Тицелищній громаді. З 1 вересня в наші школи зайде близько 137 тисяч дітей. Із них в перших класах будуть навчатися майже 13 тисяч дітей. В 10-х класах 7366 дітей. Забезпечуватимуть освітній процес 13 тисяч вчителів, на 5% більше, ніж у минулому році. Збільшилась кількість вчителів за рахунок того, що у нас дуже розвилася мережа інклюзивної освіти.